Після перемоги нашої української співачки Джамали на пісенному конкурсі «Євробачення 2016» у Швеції, наступного року він має проходити в Україні. Тож відтепер українські міста розпочали змагання за можливість проведення цього конкурсу. Херсонщина також висловила наміри прийняти «Євробачення 2017». В Херсонській обласній державній адміністрації відбувся прес-брифінг голови обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва, голови обласної ради Андрія Путілова та міського голови Володимира Миколаєнка, на якому було підписано звернення до президента України, уряду та Національної телекомпанії України з метою проведення пісенного конкурсу «Євробачення 2017» на Херсонщині. Як підкреслив Андрій Гордєєв, у Херсонщини є все для можливості конкурувати з іншими містами України за право приймати «Євробачення». Конкурс «Євробачення» для міста Херсона і Херсонської області, я впевнений, що це буде розвиваючим кроком. Той мультиплікатор, який ми запустимо в результаті такого заходу, це ви знаєте, що, як правило, перше – це фінансування державного бюджету передбачається, друге – це фінансування місцевих бюджетів, обласний мається на увазі, Херсонський міський бюджет, і потім вже відповідно кошти спонсорів та меценатів, а також бізнесу, який захотів би на цьому також заробити. Тому питання «Євробачення 2017» у місті Херсоні для нас є принциповим, і це наша така впевнена заявка на його участь. У свою чергу голова Херсонської обласної ради Андрій Путілов наголосив, що від нас усіх залежить майбутнє України і Херсонщини. Адже на Херсонщині є яскраві приклади того, що сміливі амбіції втілюються в життя. І сьогодні дуже важливо показати європейський рівень життя на Херсонщині. Сьогодні ставлю наступну амбіцію проведення даного мероприятия в 2017 році. Я думаю, что было бы для Украины целесообразно. Тем самым мы бы не на словах, а на деле показали, что Херсонщина – это Европа. Проведение данного мероприятия. Поэтому то, что в том году мы приняли порядка 3 миллионов туристов, это показатель того, что развивается инфраструктура, и мы готовы и при необходимости улучшить состояние инфраструктуры. Да, еще не все доработано. Міський голова Володимир Миколаєнко також запевнив, що в разі проведення Євробачення в Херсоні проблем з розміщенням учасників і гостей конкурсу в місті не буде. Так, за підрахунками Володимира Васильовича, комфортне розміщення журналістів, учасників Євробачення і їх команд Херсон зможе взяти на себе. Херсонщина, яка є форпостом на південних кордонах, готова прийняти представників всіх європейських країн, всі делегації і показати наші можливості, в тому числі туристичні, можливі промислові, якщо це буде комусь цікаво. Думаю, що це буде певний крок для вкладення інвестицій нашими європейськими друзями. Очільники міста та області вважають, що Херсонщина – найбільш реальний варіант. Адже Херсонщина на своїй території прийняла найбільше переселенців з Криму, а також відіграє величезну роль у процесі реінтеграції кримчан. Технологічний райд-лист по Херсону буде готовий на цьому тижні. В ньому будуть включені всі умови проведення Євробачення 2017.